Доброго дня, 17 година на Суспільному мовнику «Поділля Центр», час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Тримання під вартою до 30 вересня. Такий запобіжний захід сьогодні обрав Хмельницький міськрайонний суд екс-директору міського департаменту освіти Роману Миколаєву. Таким чином суд задовольнив клопотання слідчого і прокурора. Вони просили продовжити термін тримання під вартою, аби провести додаткові слідчі дії, повідомив старший слідчий в особливо важких справах Олег Крищук. Натомість адвокат Романа Миколаєва наполягав на пом'якшенні запобіжного заходу. Максим Шевчишин, який займається справою екс-директора управління освіти з червня, пропонував, аби його підзахисного відправили під домашній арешт. Сам Роман Миколаєв заявив про готовність одягнути електронний браслет. Мене не лякають ці строки. І я не знаю, що ще важче може статися в житті будь-якої людини. Тому в даному разі я націлений на те, щоб якось слідство йшло відкрито, об'єктивно і неупереджено. Слідство фактично на кожному судовому засіданні звертає увагу на цей епізод, але абсолютно ігнорує те, що це порушення правил дорожнього руху є єдиним моїм правопорушенням за 10-літній водійський стаж. Жодного разу я не притягався до відповідальності по 130 статті, тобто керування в стані алкогольного сп'яніння. Я вважаю, що слідство здійснюється абсолютно упереджено, і слідчі намагаються усунути і не вчиняють жодних дій для того, аби притягнути до відповідальності ту людину, яка дійсно винна в тому, що сталося. Нагадаю, Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася в ніч з 29 на 30 травня цього року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, що Роман Миколаєв був за кермом у нетверезому стані. Більше про перебіг сьогоднішнього судового засідання розповість Ірина Аріон у випуску новин о 19-й. 304 240 доз вакцин проти сказу у вигляді приманок зі спеціальними капсулами викинуть з літака на поля і ліси Хмельницької області. Таким чином організують вакцинацію диких тварин. Про це нам повідомив начальник відділу організації протиепізоотичної роботи обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Гузар. За його словами, на один квадратний кілометр території Хмельниччини викинуть 20 доз. Вакцину розповсюдять рівномірно, незалежно від району області. Хворіють тварини всі теплокровні тварини, але найбільше хворіють дикі м'ясоїдні, зокрема червона лисиця. Забороняється розкидати дану вакцину в населених пунктах на території водойм, а також біля авто і залізнодорожних шляхів. Востаннє, каже Ігор Гузар, диких тварин вакцинували проти сказу у 2008 році. Тоді вакцини розкидали вручну. Створювались бригади спеціалістів ветеринарної медицини, лісників, єгерів, мисливців. Згідно рекомендацій Європейського Союзу, найекономічно вигідніший спосіб – це авіарозповсюдження даної вакцини. За словами Ігоря Гузара, вакцини розповсюджуватимуть з літака Ан-2. Музей графів Потоцьких відкриє 28 вересня в Антонінах Красилівського району. Перші експонати з'явилися в ньому завдяки праправнуку останнього графа Марику Потоцькому. Він подарував колекцію родинних фотографій, які ви зараз бачите на екрані. На них графи Потоцькі, їхні дружини і діти. Марик Потоцький після імміграції мешкає в Франції. В Антоніни він приїздив 20 років тому. І, каже екскурсовод музею Наталія Шевчук, обіцяв приїхати і на відкриття музею своїх предків. Велика вдячність Марику Потоцькому, це праправнуку графа нашого Потоцького. Він у 2000-х роках сюди теж приїжджав, дивився цю місцину. І дійсно за свої кошти ось цю велику колекцію він нам дарує. І надіємося на його приїзд, що ми з ним зустрінемось і власноруч йому подякуємо за це. Створення музею в Антонінах передувала дослідницька робота мистецтвознавця із Польщі Терези Журавської та архітектора Вжеслава Журавського, які, зокрема, досліджували літню резиденцію графів Потоцьких в Антонінах, яка складається з понад 20 будівель, які ви зараз можете бачити. За словами Наталії Шевчук, журавські – співробітники музею Потоцьких у польському місті Ланцут. Саме до них за консультацією звернулася антонінське селищна голова Наталія Кондратюк.
котра виступила ініціатором створення музею на території громади. Ми їм дуже вдячні, тому що вони провели величезну роботу. Буквально за 2 роки сама Тереза Журавська разом із чоловіком Жеславом. Вони дослідили Ізяслав, Славуту, Антоніни. Багато вони документів нам сюди передали, уточнення всіх будинків, які тут знаходяться, історичні різні довідки. Більше 400 набоїв різного калібру та пістолет кустарного виробництва вилучили поліцейські у жителя Теофіпольського району. Про це сьогодні повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. За її словами, санкціонований обшук у будинку 51-річного чоловіка правоохоронці влаштували вчора. Зброю, набої та 2 предмети, схожих на вибухівку, вилучили і направили на експертизу. За фактом незаконного поводження зі зброєю порушено кримінальне провадження, каже Інна Глега. Чоловіку загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі, якщо суд визнає його винним. П'ятеро велосипедисток Хмельниччини – Ірина Слободян, Вікторія Мельничук, Наталія Свистунова, Вікторія Парфумюк та Юлія Калинюк – сьогодні розпочали багатоденну гонку Чемпіонату України з велоспорту на шосе. Змагання відбувається у Львові. До участі запросили жінок та юніорок. Сьогодні спортсменки мали командну гонку. За словами віце-президента обласної федерації велоспорту в області Анатолія Білика, це перший етап, на якому жінки їхали 25 кілометрів, юніорки – 20 кілометрів. Представниці нашої області, як жінки, так і юніорки, фінішували третіми. Завтра на учасниць Чемпіонату України чекає групова кільцева гонка, де коло – 20 кілометрів. Жінки долатимуть 5 кіл, юніорки – 3. Багатоденна гонка триватиме до неділі. Сьогодні в Хмельницькому на стадіоні «Поділля» розпочався чемпіонат області з легкої атлетики, повідомляє тренер з легкої атлетики обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, головний суддя змагань Микола Балицький. Участь беруть школярі 2001 року народження і молодші. У програмі біг на короткій середній дистанції, стрибки в довжину з розбігу, потрійні стрибки, стрибки в висоту, легкоатлетичні метання та спортивна ходьба. Змагання продовжаться і 14 вересня, тож про перебіг чемпіонату області ми розповімо у випусках новин завтра. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 19-й годині.